Закарпатські прикордонники попереджають про збільшення транспортного потоку через пункти пропуску області. Таку ситуацію спричинило закінчення в українських перевезників дозволів на міжнародні перевезення територією Польщі. Відповідно до суттєвого збільшення черг перед пунктами пропуска, та це призведе до відповідно збільшення часу на очікування та оформлення транспортних засобів в міжнародних пунктах пропуска. Така ситуація складається щороку в період з жовтня по грудень місяць. У 2019 році прикордонники Закарпаття протягом жовтня оформили більше 8 тисяч вантажних автомобілів. У 2020 році – більше 7 тисяч. Цього року в поточному місяці вже пропустили 7 тисяч транспортних засобів, що перетнуло державний кордон. У 2021 році, в порівнянні з 2019 роком, піде збільшення на 7 або 8%. Тобто, в принципі, Державна прикордонна служба за цим питанням ретельно спостерігає і завжди готова вжити вичерпних заходів з метою надання допомоги на під'їзних шляхах. Сьогодні на КПП «Ужгород» на ділянці словацького кордону прикордонники оформлюють у середньому за добу до 120 автомобілів. На пункті пропуску ЧОП кількість перетину автомобілів удвічі більша. Працюють прикордонники спільно з патрульними. У нас є спільний з прикордонниками наказ щодо відпрацювання алгоритму дій в таким, я би сказав, критичним накопиченням транспортних засобів перед пунктами пропуску. Ми безпосередньо цілодобово будемо забезпечувати безпеку дорожнього руху та охорону громадського порядку перед пунктом пропуску Тиса. Перед пунктом пропуску Ужгород дані заходи буде забезпечувати Головне управління Національної поліції в Закарпатській області. Правоохоронці звертаються до водіїв підійти до ситуації з порозумінням і не порушувати правил перетину кордону та безпеки дорожнього руху.